Як відновитися після тяжкої хвороби легень, особливо якщо вона пов'язана з ателектазом, зі спадінням легень? Я Олексій Калмиков, лікар, вчений, педагог-підприємець. Сьогодні поділюся одним зі способів, які я застосовую щодо своїх підопічних. Мова йде про дихання з підвищеним опором на видосі. Для цього беремо, якщо ми в домашніх умовах, дуже прості речі. Беремо водичку, пусту пляшку, наливаємо в пусту пляшку десь, вода може бути, до речі, будь-якою питною чи не питною, в даному випадку це питна вода одного з наших українських провідних брендів, такої преміум водички. І наливаємо приблизно 3-4 сантиметри на саме дно. Далі беремо трубочку. Я для демонстрації зараз купив в побутовому магазині дві трубки по 1 метру, просто щоб показати. Це в відділі сантехніки. Продають таку харчову трубку. Одна 6-міліметрова, інша 8-міліметрова. Можна використовувати для цього і трубочку від систем для внутрішньовенного введення, тобто від крапельниць. Але вони занадто тонкі, і якщо легені ще слабкі, якщо є ризик або розриву їх, або кровотечі, то не бажано тонкі брати трубки. Краще ширші, так? Тоді тепер беремо просто і цю трубочку закладаємо туди аж до самого дна. Тут не дуже точно можна, просто аби тільки занурити в водичку. І починаємо видихати. Тобто вдихаємо ми через ніс і видихаємо через рот. Спокійно, замріяно, можна в цей час про щось думати гарно, тобто не форсуючи, ні в якому разі не треба сильно споту з якимось надсадним таким варіантом видихати. Або беремо, якщо все-таки легені ще слабкі, ширшу трубку, щоб опір був якнайменше від самої трубки. І теж занурюємо до самого дна. І те ж саме, сидимо з рідними, наприклад, як я зараз зі своєю дочкою, або просто можемо читати в цей час, дивитися щось, думати просто. Можна навіть лежачи це робити, просто поставити пляшку біля ліжка. І так вдихнули і видихаємо. Отак і дихаємо. І потихеньку, тобто ми можемо повторювати це, ну, власне, в принципі, можемо так дихати майже цілодобово. Тобто тут немає ніяких надмірних навантажень, тому що якщо у нас дуже низький рівень цієї водички, там дуже важко перевантажити. Згодом, тобто ми, умовно кажучи, можемо це робити двічі, тричі на день, десь по 10-15 хвилин, а можемо, в принципі, достатньо регулярно, постійно. Потім, десь за кілька днів, коли бачимо, що у нас позитивна динаміка, ми одужуємо, доливаємо туди водичку. І так можна доливати, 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 аж до практично повного стовба. І ви навіть можете проекспериментувати просто на собі. Ось я долив там десь сантиметрів 5-6 теж. Вже важче. Вже відчутно важче видувати. І так можна доливати хоч повну пляшку. Просто, аби вона не розприскувалася, десь залишати сантиметрів 10, можна навіть 5, до, не долитими до самого горлятка. Ось якось так. Перевагою саме цього способу, порівняно з іншими, наприклад, надуванням шариків, кульок, точніше, або тих же презервативів, вони такі більш тонкі і тендітні, легше розтягуються, полягає в тому, що ви можете дуже точно дозувати опір на видосі. Дуже точно. Точніше, мені навіть важко уявити, це, мабуть, тільки якісь електронні прилади можуть це зробити. Тобто зараз ось я налив вже близько 10 сантиметрів.
вже набагато важче. Більше того, коли перевагою цього способу перед надуванням кульок, таких дитячих кульок, є те, що під час надування кульки там дуже великий опір на початку, а потім він вже менше. І він настільки великий може бути, що це може призвести навіть до ускладнення, тобто все-таки до розриву легень, якщо воно ще слабке, або до кровотечі тощо. За цього випадку, я більше скажу, що у апаратах штучної вентиляції легень використовується подібний засіб, просто він маленький, там такий стовпчик для вимірювання тиску. І спеціальні навіть апарати є з підвищеним тиском на видосі, чи опором на видосі. Так що це абсолютно верифіковано, вже десятками років використовують цю методику. Не знаю, чому вона настільки рідко поширена серед, принаймні, тих пацієнтів, з якими я стикаюся. Отже, будьте здорові, якщо якісь є питання зі здоров'я, будь ласка, звертайтеся, я або мої колеги Залюбки, як ментори з медицини, як фахівці, експерти, вам завжди допоможуть. До всього найкращого, до зв'язку.